охорони ДНСів. Я як представник і керівник Запорізького обласного управління, надзвичайно знаходжуся в тому місці, Мілітопольщині, яка на сьогоднішній день є флагманом Запорізької області, не побоюся цього слова сказати, стосовно ведення лісового господарства, стосовно керівництва, стосовно відношення з місцевими органами самоврядування, в першу чергу, тому що надзвичайно важлива є ситуація з лісистості Запорізької області. Ми маємо найменше лісистості в Україні. На сьогоднішній день ми зробили дуже багато за останніх 3 років. Ми посадили в районі 1700 гектарів нового лісу. Ми маємо чим пишатися. На сьогоднішній день ми його доглядаємо. На сьогоднішній день є та планова приживлюваність тих лісових культур, які на сьогоднішній день посаджені. Тому я рахую, що сьогодні, в день лісів, ми повинні говорити про ті речі, які ми робимо для нашої області. Мілітопольський лісгосп на сьогоднішній день під реорганізацією лісового господарства, я думаю, що всі чули, буде тільки укрупнений. Для цього треба, звичайно, багато можливостей в майбутньому, але я думаю, що це тільки піде на користь даному господарству, яке буде вести ту діяльність, ту планову діяльність і новостворені ліси, які на сьогоднішній день в області дуже необхідні. Тому